Ну що, готові до чогось новенького? Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Бляха, я! Ви на каналі Є кіно. Мене звати Олег, і сьогоднішній огляд про топ-20 найбільш очікуваних фільмів 2023 року, які варто оцінити українською. От лихо. Враховуючи те, що це не топ найкращих фільмів 2023 року з рейтингом від 7 та вище, ми навмисно розмістили в цій добірці фільми різних рейтингових оцінок від сервісу IMDb. Спочатку для п'ятірка найбільших розочарувань цього року, а потім чудові картини з рейтингом від 6 до 7, щодо яких дуже хочеться почути вашу власну думку. І наостанок 5 картин різних жанрів, що здобули одні з найвищих оцінок цього року. Хочемо запевнити вас, що серед цих 20 фільмів майже немає відверто провальних картин, що не гідні вашої уваги. У кожного з них є досить великий потенціал, але рік був важкий навіть для світового кіно, що не могло не позначитися на улюблених проєктах. Свої сильні сторони є і в «Бутівному місяці» Зака Снайдера, в епічному «Наполеоні» Рідлі Скотта, а також у «Догмені» Люка Бессона та останній частині франшизи про Індіану Джонса. Тим більш цінно, що новий український фільм «Довбуш» отримав таку високу та цілком заслужену оцінку від відомого сервісу IMDb. Дорогі українці, наш канал дуже потребує вашої безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобань. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати наш контент. Зверніть увагу, що наш канал вже дещо розповів вам про нові фільми та серіали 2023 року, готує новий матеріал про перспективні проекти 2024, тож заходьте, дивіться, ставте вподобайку, то обов'язково не забудьте підписатися на наш канал. Обіцяємо, буде цікаво. Погнали! Ви коли-небудь бачили щось таке? Ні, але знаю тих, хто бачив. «Екзорцист. Вірянин» – новий фільм із всесвіту одноіменної хорор-франшизи. Режисером стрічки став Девід Гордон Грін, а одну із знакових ролей виконала Елен Бірстен, яка знімалася у знаменитій стрічці «Екзорцист» Вільяма Фрідкіна 1973 року. Цей фільм наробив свого часу багато галасу і навіть був заборонений церквою. Бірстен спочатку відмовилася знову грати Кріс, але їй запропонували подвійний гонорар, і актриса подумала, ніби це сам диявол хоче знати, скільки вона сама себе оцінює. І врешті-решт вона таки погодилася на пропозицію, але переказала всі гроші до частної акторської школи. За сюжетом нової частини головна героїня Таннер намагається врятувати свою дитину одержиму демоном, тому звертається за допомогою до Кріс Манкіл, якою грає Елен Бірстен. Багато років тому Кріс потрапила в схожу халепу та перебувала під впливом інфернального демону Пазузу. Автори фільму наголошують, що їхня картина не є перезапуском, а стане прямим продовженням класичного фільму «Екзорцист» Вільяма Фрідкіна. Гей, чого приперся? У мене тут ситуація і потрібна поміч. Мені потрібні кращі друзі. «Нестримні 4» – довгоочікувана частина знаменитої франшизи оскульних бойовиків, останній з яких вийшов на екрани у далекому 2014 році. До своїх ролей повернулися Джейсон Стейтем, Сильвестр Сталлоне, Дольф Лундгрен та Ренді Кутюр. Що ж до сюжету картини, то з цього приводу було декілька цікавих історій. Сильвестр Сталлоне пропонував ідею, що четвертий фільм може стати адаптацією надприродного графічного роману «The Expendables Go to Hell», написаного не у співавторстві з Чаком Діксоном. А Жан-Клод Ван Дамм цілком серйозно запропонував Сталлоне та продюсеру картини Аві Лернеру ідею свого повернення в ролі брата-близнюка Жана Вілена Клода Вілена. При цьому Ван Дамм додав, що сюжет четвертого фільму, за його задумом, міг би розповісти про епічне протистояння ветеранського загону Барні Росса з загоном Клода Вілена, який складається з молодих найманців, включаючи його сина Кріса та дочку Б'янку, які також є акторами та отримали схвальні відгуки у ЗМІ за свою вражаючу фізичну форму. Насправді ж, за сюжетом стрічки, у стані нестримних повний безлад. Барні Росс вбиває з ладу, а Лі Крісмес у виконанні Джейсона Стейтема відсторонений від майбутніх операцій. У команду набирають нових бійців та відправляють на важливе завдання. Але й вони зазнають поразки та потрапляють у полон. Тепер Лі Крісмес повинен самотужки пробратися в лігво супротивника і звільнити команду. При цьому він має запобігти глобальній ядерній катастрофі, у яку Росія намагається втягнути США. Тільки так можна врятувати світ та відновити репутацію нестримних. Душі дітей вселилися у роботів? Дякую, що попередили. «П'ять ночей з Фредді» – фільм жахів від режисерки Еммі Тамі та розробника одноіменної гри Скотта Коутона. Серед акторського складу багато знайомих облич, та найпримітнішим є зірка фільму «Голодні ігри» актор Джош Хатчерсон.
До речі, слоганом фільму є від режисера Гаррі Поттера, але ми не змогли знайти нічого такого, щоб підтверджував цей цікавий факт. За сюжетом фільму головний герой Майк Шмідт влаштовується працювати нічним охоронцем у Фредді Фазбірс Піца. Колись успішний, а нині покинутий сімейний розважальний центр. У першу ж ніч на роботі він відчуває крижаний жах від усвідомлення правди про аніматронні костюми, які там знаходяться. Це не просто роботи, вони живі. Аніматроніки бродять ночами і вбивають усіх, кого побачать. Майк постає перед дилемою, чи зможе він пережити усі 5 ночей у цій будівлі з привидом. Чи тут замішано щось зловісніше. Цікаво, що одноіменна гра «5 ночей з Фредді» вперше вийшла у 2014 році та перетворилася на дуже популярну франшизу, що налічує більше десятка різних частин та доповнень, та ще й 22 книги, серед яких графічні новели та оповідання. Я гадаю, що вони хочуть. «Бунтівний місяць» – це космічна одіссея з 2 частин, задумана Заком Снайдером ще у 80-х роках минулого століття. Нова картина – частково із «Зоряні війни» і ремейк фільму Акіри Куросави «7 самураїв». Режисер спочатку запропонував ідею Lucasfilm, але зрозумів, що його швидше за все змусять зробити проект з відомими вже персонажами із всесвіту Лукас та Дісней. На момент творчих сумнівів у виробництво включився Netflix, який надав режисерові більше творчої свободи. Дія картини розгортається у всесвіті, який контролює корумпований уряд материнського світу. Його владу підтримує армія Імперіуму, яка підпорядковується регенту Белізарісу у виконанні актора Фрафрі. Якось солдати Імперіума, очолювані адміралом Атікосом Ноблом, роль виконує Ед Скрейн, приземляються на мирному місці Вельт і вимагають від місцевих урожай, щоб забезпечити армію. На збори їм дають кілька тижнів, але місцеві не мають наміру покірно підкорятися Імперіуму. Ці події призводять до того, що фермер Гувнар, актор Міхіл Хейсман та Кора, в ролі якої Софія Бутела, разом вирушають на пошуки воїнів, готових допомогти Вельді і, можливо, нарешті побороти Імперіум. Перший фільм буде зосереджений на знайомстві глядачів із Всесвітом, де Кора та Гуннар шукають воїнів у 9 світах, а другий на битві з Імперіумом. Якого? Картина Марвели – це сіквел Капітана Марвел та одночасно кросовер до деяких серіалів Disney+. За сюжетом нового фільму Керол Денверс, роль виконує Брі Ларсон, знаходить свою втрачену особистість, відібрану тиранами Крі, і мститься вищому розуму. Однак непередбачені наслідки призводять до того, що Керол звалює на свої плечі тягар дестабілізованого всесвіту. Коли вона проходить через червоточину, яка повинна вивести її на революціонера з числа Крі, її сили таємниче переплітаються зі здібностями інших людей. Супергероїня Керол Денверс, її фанатка Камала Хан у виконанні Іман Велані та співробітниця організації Меч Моніка Рамбо, в ролі якої Тейона Паріс, міняються одна з одною тілами щоразу, коли використовують суперздібності. Щоб вирішити цю дивну ситуацію та врятувати Всесвіт, їм доведеться об'єднатися та навчитися працювати разом. Щоб краще зрозуміти новий фільм, потрібно ознайомитися з серіалами «Міс Марвел», там перша з'явилася Камала Хан, та «Ванда Віжн», у якому Моніка Рамбо набула суперздібностей. Бойовик «Балерина» – робота молодого південнокорейського режисера і сценариста Лі Чун Хена. Він зняв поки що тільки 4 проекти, серед яких є дуже непоганий фантастичний фільм «Дзвінок із минулого» 2020 року. Багато хто плутає його новий проект з одноіменним фільмом Лена Уейзмана, що є спін-оффом до знаменитої франшизи Джон Уік. До того ж, на багатьох ресурсах дата виходу обидвох проєктів помилково зазначена як 6 жовтня 2023. Насправді ж прем'єра картини Лена Уейзмана, де буде значна частина акторів із попередніх фільмів про невмиручого кілера, призначена на 7 червня 2024. За сюжетом південнокорейського фільму, переживаючи втрату, колишня охоронця на ім'я Окджу вирішує виконати останнє бажання найкращої подруги, якої не вдалося захистити. Це має бути солодка, але безжальна помста. Чому проект називається саме «Балерина»? Можливо, від того, що всі дії головної героїні схожі на кривавий танок, а можливо тому, що молодий режисер Лі Чун Хен вирішив підіграти інтерес до своєї картини схожістю до Джона Уіка. Що є правдою, вирішувати вам. Прем'єра фільму відбудеться на 28-му міжнародному кінофестивалі у Пусані у розділі «Корейське кіно сьогодні» 5 жовтня 2023-го, а 6 жовтня його можливо буде подивитися на сервісі Netflix. Минулого разу ми тікали з курника. А цього разу він наша ціль. Друга частина мультфільму «Втеча з курника» під назвою «Світанок наггетсів» чекала свого виходу довгих 23 роки. Режисером стрічки призначили Сема Фелла, який свого часу став номінантом Оскару за категорією «Кращий анімаційний фільм».
За сюжетом нової частини сміливі курки вже не стільки думають про втечу з того жахливого місця, де кожен день міг стати останнім, а самі планують новий напад на сучасну модернову птахоферму. На чолі пташиного загону хоробра винахідлива Джинджер. Як і в першій частині, це буде дуже весело, а вся ж сама тяжка та травмонебезпечна робота дістанеться одному єдиному бідолашному півнові. Ось вам і гендерна рівність. Серед акторів озвучання супергерой Шазам Закарі Лівай, остання з нас Белла Рамзі, розумний андроїд Тандівен Ньютон та декілька дуже знайомих облич із Гаррі Поттера. Геркюлю Пуаро, я розгублена. Марно б'юся над загадкою. В моєму списку найрозумніших я номер 1, тож звертаюсь до номера 2. «Привиди у Венеції» – нова детективна історія про знаменитого Еркюля Пуаро від актора і режисера Кеннета Брани. Це продовження двох попередніх фільмів «Вбивство у Східному експресі» та «Смерть на Нілі». За основу сюжету нової картини взято перероблений роман Агати Крісті «Вечірка у Хеллоуін» 1969 року. Режисер Брана переніс дію фільму з Великобританії у Венецію. Це перша екранізація роману. За сюжетом стрічки «Привиди у Венеції» дії відбуваються після Другої світової війни. Еркюль Пуаро, котрий нині вийшов на пенсію, неохоче приймає запрошення до місіс Рейнольдс у виконанні Мішель Єо, яка проводить спіритичні сеанси. Та коли одного із гостей вечірки знаходять вбитим, колишньому детективу доводиться взятися за розслідування. Фільм не є суто детективною історією. Режисер та виконавець головної ролі Кеннет Брана охарактеризував свій новий проект як містичний трилер, а дехто з критиків назвав це фільмом жахів. «Продавці болю» – кримінальна драма від режисера Девіда Єйтса, що зняв 4 останні частини Гаррі Поттера та ще 3 фільми про фантастичних звірів «Ідеї шукати». До речі, на нас очікують ще 2 частини цієї фентезійної франшизи, що вийшли із-під пера письменниці Джоан Роулінг. Серед акторського складу «Продавців болю» зірка фільмів «Грань майбутнього» і «Оппенгеймер» Емілі Блант та виконавець ролі Капітана Америки Кріс Еванс. За сюжетом фільму головна героїня Ліза Дрейк покинула коледж і вирушила на пошуки кращого життя для себе та своєї маленької дочки. Отримавши роботу у фармацевтичному стартапі, що збанкрутував, вона завдяки мужності і наполегливості вдихнула в компанію нове життя. Однак з новими досягненнями та великими грошима приходять і небезпечні ризики. Дівчина опиняється у центрі масштабної змови. Зненацька з'ясовується, що організація продає препарати, які викликають залежність. Важливо додати, що новий фільм Девіда Єйтса знято за мотивами реальних подій. Я народжений для величі. Та можновладці вважають мене своєю зброєю. Ви маєте стати королем і сісти на трон. Картина «Наполеон» – епічна історична драма від постановника «Гладіатора», «Марсіанина» та ще десятків чудових фільмів Рідлі Скотта. У головних ролях оскароносний актор Хоакін Фенікс та багаторазова номінантка на премію «Оскар», володарка «Золотого лева», чудова акторка Ванеса Кірбі. Фільм «Наполеон» – це історія сходження легендарного Наполеона Бонапарта, вихідця з незнатної корсиканської сім'ї, що пройшов вражаючий шлях від молодшого лейтенанта артилерії, що воював під час французької революції, до статусу імператора Франції та одного із найвпливовіших людей у світі. Це історія його всепоглинаючої боротьби за владу та незгасимої віри в те, що він природжений правитель, якому судилося підкорити собі увесь світ. Прагнення до абсолютної влади та могутності Наполеона розгортається на тлі драматичних відносин імператора з його дружиною та єдиною справжньою любов'ю Жозефіною. Настав час поратися. «Пила 10» – новий фільм жахів, постановкою якого займався режисер Кевін Гротер. Саме він зняв перші 5 частин цієї знаменитої франшизи. До своїх ролей повернулися Тобін Белл і Шоуні Сміт, яких фанати добре пам'ятають за попередніми фільмами. За сюжетом картини лиходій Джон Крамер вирушає до Мексики, сподіваючись, що експериментальна медицина зцілить його від раку. Але незабаром він розуміє, що все це не більше ніж шахрайство і обман зневірених хворих. Так у серійного маніяка з'являється нова причина вбивати. Щоб помститися аферистам, він реалізує свої надзвичайно збочені та садистські фантазії. «Пила 10» – ювілейна частина хорор-франшизи, дії якої розгортається між подіями першого і другого фільмів. Ти ризикував, помилявся. І нарешті небачений тріумф. «Індіана Джонс. Реліквія долі» – 5-й фільм популярної франшизи про знаменитого археолога-дослідника Індіану Джонса у виконанні улюбленого актора Харрісона Форда. Постановником фільму став дуже класний режисер Джеймс Менголд, відомий вам за фільмами «Форд проти Феррарі», «Логан» та багатьом іншим. Серед акторського складу знайомі по попереднім частинам Карен Аллен, Джон Ріс Девіс, а також чудові актори Фібі Уоллер-Бридж, Мадс Міккельсен, Тобі Джонс і Бойд Холбрук. За сюжетом фільму 1969 рік.
Інді трохи постарів та сильно депресує через особисті проблеми. В день його виходу на пенсію до нього несподівано навідується його похресниця Хелена, дочка кращого старого друга. Вона також стала археологом та шукачем пригод, як її знаменитий хрещений батько. Здавалося б, чудова подія, але після цієї зустрічі Індіана Джонс потрапляє у смертельну небезпеку і починає підозрювати, що Хелена вплуталась у велику халепу з криміналом та колишніми німецькими нацистами. Інді знову доведеться стряхнути пил зі своєї шляпи і батага та пуститися в велику фінальну пригоду з пошуку таємничого артефакту. Музична драма «Присцила» – американо-італійський художній фільм від оскароносної режисерки Софії Копполи. В основу фільму положені мемуари Присцили Прести Больє, Елвіс і я, що побачили світ у 1985 році. Вони вже якось були екранізовані для телебачення та надихнули співака і композитора Мартіна Гора на написання знаменитої пісні «Personal Jesus», що виконує група Depeche Mode. Це фільм про Присцилу та Елвіса Преслі, романтичну історію їхнього знайомства, 15-річний шлюб, сімейне життя та обставини, що призвели до їх розлучення. Режисерка Коппола створила глибоко чутливий портрет кохання, фантазії та слави. Прем'єра картини відбулася у вересні 2023-го на 80-му Венеціанському кінофестивалі, де виконавиця головної ролі Кейлі Спейні була нагороджена Кубком Вольпі за найкращу жіночу роль, а сам фільм брав участь у номінації на Золотого Лева. Я завжди любив маски. Ти вдягаєш, коли не знаєш, хто ти насправді, так? Вдягаєш маску, вигадуєш минуле, щоб забути власне. «Догмен» – драматичний трилер від відомого режисера Люка Бессона, який вже встигли порівняти із фільмом «Джокер» у виконанні Хоакіна Фенікса. Головну роль у «Догмені» виконав Калеб Лендрі Джонс, який дуже класно і переконливо зіграв чоловіка, що більше довіряє собакам, аніж людям. Хоча «Догмен» і не здобув захмарного рейтингу, престижних кінонагород та численних схвальних відгуків критиків, але він все одно залишиться яскравим явищем у світі кіно. Мене, наприклад, просто приголомшила музична сцена на пісню Едіт Піаф. Це було надзвичайно сильно і зворушливо та чимось нагадало знамениту сцену із «П'ятого елемента». За сюжетом фільму головний герой Дуглас Монро дуже рано пізнав, що таке жорстокість, і втратив будь-яку довіру до людей. Пам'ятайте старе прислів'я: чим більше впізнаю людей, тим більше люблю собак. То якраз про Дугласа. Опинившись за волею судьби серед зграї собак, герой зрозумів, що саме вони – його справжні друзі та вірні захисники. Їхня відданість і кмітливість не знає меж. Пси крадуть для нього коштовності, карають його ворогів і навіть готують млинці. Коли не діє поліція, у справу вступають добермани, вівчарки, тер'єри та навіть шпіци. Ей, Барбі! Я заскочу до тебе сьогодні? Звісно. Я нічого не планувала. Звичайна грандіозна гулянка із Барбі, танцювальною постановкою, саундтреком. Тож забігай. Я буду. Фільм «Барбі» – романтична комедія від молодої постановниці Грети Гервіг. У її режисерській добірці тільки 4 картини, серед яких чудові фільми «Маленькі жінки» та «Леді Берд». Серед акторського складу трикратна номінантка на премію «Оскар», знаменита Харлі Квін Марго Робі та володар «Золотого глобуса», зірка фільму «Ла Ла Ленд» Райан Гослінг. За сюжетом фільму «Барбі» дії відбуваються у Барбіленді – ідеальному місці для всіх, хто ідеальний. Тут панує матріархат і все життя крутиться навколо різних ляльок Барбі. Кеннеш задовольняється іншими ролями і проводять свої дні переважно на пляжі. Щовечора ляльки веселяться на диско-вечірках, сяють розкішним вбранням у світлі софітів, а вранці прокидаються з ідеальними зачісками і починають черговий чудовий день у Барбіленді. Але одного разу у типової Барбі трапляється екзистенційна криза. Щоб раз і назавжди позбутися шкідливих думок про смерть, а також целюліту та поганого запаху з рота, Барбі має потрапити в реальний світ і відшукати дитину, яка з нею грає. І разом із Барбі туди вирушає і Кен, для якого ця подорож стане шокуючим та доленосним відкриттям. Фільм «Барбі» здобув 2 золотих глобуси та має 8 номінацій на майбутній «Оскар» 2024 року. Окрім цього, при бюджеті у $100 мільйонів він заробив у прокаті майже 1,5 мільярда та став самим касовим фільмом 2023 року. Ітан, за цю місію тобі доведеться заплатити. І дорого. «Місія неможлива розплата. Частина 1» – довгоочікуваний фільм популярної франшизи про невловимого суперагента у виконанні відомого актора Тома Круза. Це 7-й фільм із франшизи «Місія неможлива» та 3-й фільм із серії картин про Ітана Ханта, який був знятий постановником Крістофером Маккуорі. До речі, режисер також поставив усі останні фільми з Томом Крузом, включаючи «Джек Річер», «Грань майбутнього», «Мумія», «Топ Ган Меверік» та 2 попередні фільми франшизи «Плем'я ізгоїв» та «Наслідки».
Серед акторського складу Хейлі Етвілл, Вінгс Реймс, Саймон Пег, Ребекка Фергюсон, Ванеса Кірбі та багато інших. За сюжетом фільму Ітан Хант та його команда приступають до чергової місії. Їм потрібно розшукати нову потужну кіберзброю, яка загрожує усьому світу. Але це потрібно зробити раніше, ніж вона потрапить до рук ворогів Америки та навіть представників американської розвідки. Ітан зіткнеться з невідомим і надзвичайно небезпечним супротивником, який вміє передбачати події і тому завжди на крок попереду. На карту поставлена майбутня і доля всього світу, і важливішим за це не має бути нічого. Навіть життя найдорожчих йому людей. Та Ітан не згоден обміняти своїх друзів навіть на ціле людство, і це робить його місію ще більш неможливою. Мікасі, ось хто ти. Не знаю індіанської, та, мабуть, так звучить до біса гарний. Ще? Історична драма «Вбивці квіткової повні» – нова робота скороносного режисера Мартіна Скорсезе, а одну із головних ролей виконав чудовий актор Леонардо Ді Капріо. До речі, це вже 7-ма спільна робота Скорсезе та Ді Капріо. Також стало відомо, що на декілька найближчих років заплановані зйомки ще щонайменше 2 нових спільних проєктів. За сюжетом фільму, незабаром після Першої світової війни, головний герой Ернест Бернхард, який відслужив у Франції кухарем, приїжджає шукати удачі в Оклахому, де є велика резервація індіанців племені Осейдж. У тих краях живе його дядько Вільям Хейл, який носить прізвисько Король. Він землевласник, скотопромисловець, друг індіанців та велика людина. Дядько переконує Ернеста посватитися до Молі Кейл, молодої жінки із заможньої індіанської родини. Ідея полягає в тому, щоб земельні права цієї сім'ї з часом перейшли до Бернхарта, а значить до Хейл. А для цього треба лише переступити через власне сумління та закрити очі на вбивство мами Молі, її рідних сестер та її саму. Акторський склад фільму доповнили знаменитий Роберт Де Ніро, популярний Джон Літгоу та Брендан Фрейзер, а також чудова молода акторка індіанського походження Лілі Гладстоун. Картину «Вбивці квіткової повні» вже називають найвидатнішим фільмом Скорсезе, а роль Ді Капріо – кращою за його кар'єру. Піт, я задовбався тікати. «Вартові галактики 3» – фінальна частина чудової франшизи про знаменитого зоряного лорда та його команду. Ці 3 картини зняв геніальний Джеймс Ганн, і саме завдяки йому фільми про Пітера Квілла та його друзів наповнені класним гумором та знаковою музикою із 80-х, яких зовсім не було у першоджерелах. Історії про вартових були максимально серйозними, і справжні фанати класичних коміксів спочатку визнали екранізацію Ганна мало не знущання. Треті «Вартові галактики» повинні поставити крапку в історії пригод Пітера Квілла, Дракса, Ракети та інших знакових персонажів. Вартові зіткнуться з вищим еволюціонером, який прагне створити ідеальне суспільство за своїми правилами. Заради цього він готовий мучити, катувати і вбивати. Пітер зробить все можливе і неможливе, щоб порятувати своє кохання. Неймовірно, але він поверне Гомору живою, після чого на нього чекає воістину жорстоке розчарування. Квіл ніяк не може змиритися з тим, що нова Гомора зовсім не схожа на ту дівчину, яку він полюбив, що не може не дратувати їх обох. Окрім цього, ми дізнаємося зворушливу та сумну історію єнота Ракети, який став мало не центральним персонажем фінального фільму. Картина «Вартові галактики» частина 3 отримала найвищі рейтинги та стала одним із найкращих фільмів Марвел. І лише одне погано, що цей фільм останній, і ми зовсім не знаємо, коли і де знову побачимо наших улюблених героїв. Як себе звеш? Довбуш. «Довбуш» – історичний проект у багатьох розуміннях цього слова. Це кіно унікальне щонайменше тому, що чогось настільки масштабного в Україні за часів незалежності ніколи не знімали. До створення фільму були залучені професіонали з Польщі та Канади, а в деяких масових сценах були задіяні близько 1500 акторів. Для проекту було шито більш ніж 1000 костюмів, над якими працювали понад 3000 костюмерів. Зйомки, монтаж та постпродакшн фільму проходило в важкі часи пандемії ковід та війни. І все це при бюджеті лише близько $3 мільйонів. Картина вже здобула прекрасні відгуки критиків та глядачів і неймовірний рейтинг більше 8 балів від сервісу IMDb. За сюжетом фільму, на початку 18 століття жителі Карпат потерпали від несправедливого панування польської шляхти. Брати Олекса та Іван Довбуші стали одними з тих, хто не бажав миритися з несправедливістю. Однак різне розуміння того, якою має бути помста, робить братів ворогами. Серед жорстокості світу, лицемірства і жадібності шляхти та втрат близьких людей Олекса намагається бути щасливим та вибороти щасливу долю своїм землякам, а його слова «я не хочу тікати, я хочу жити тут, вільно на своїй землі» йдуть до самого серця усіх українців, хто свідомо залишився на зараз в Україні під час війни. 5, 4, 3, Трумен хоче знати, що далі. 2, Що далі? 1.
«Оппенгеймер» – біографічна драма Крістофера Нолана з Кіліаном Мерфі в головній ролі, що заснована на книзі «Американський Прометей. Тріумф і трагедія Джуліуса Оппенгеймера» письменників Кая Берда та Мартіна Шервена. Серед зіркового акторського складу Емілі Блант, Мет Деймон, Роберт Дауні-молодший та інші. Сюжет фільму «Оппенгеймер» – це історія фізика-теоретика Джуліуса Роберта Оппенгеймера, який вважається батьком атомної бомби. У 1940-х роках у рамках Манхеттенського проекту він керував розробкою першої ядерної зброї у Лос-Аламоській національній лабораторії. Це драматична сага про романтичну епоху закоханих у науку молодих вчених, що відкрили для майбутніх поколінь квантову фізику та неочікувану жахливу руйнівну міць атомної бомби. Це драма про людину, яка свято вірила в те, що і Манхеттенський проект зможе зупинити не тільки німецьких нацистів та Другу світову, але й унеможливить наступні війни на нашій планеті. Фільм «Оппенгеймер» вже здобув 5 золотих глобусів, в тому числі за кращий фільм, кращу чоловічу роль та кращого режисера, і має 11 номінацій на майбутній Оскар 2024 року. Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.